Читайте в суботньому номері газети «Іскоростень». Міський голова Володимир Москаленко закликає коростенців не піддаватись паніці та зберігати спокій у місті. Народний депутат України Володимир Пехов не зраджує інтересам своїх виборців та робить все для того, аби зупинити кровопролиття та насильство в Україні. Свою думку з приводу останніх політичних подій в Україні та розвитку чорнобильських програм висловив віце-президент Всеукраїнської громадської організації інвалідів «Союз Чорнобиль України» Володимир Яценко. Норвежці подарували нашій молоді комплекс тренажерів. Номінант щорічного рейтингу «Гордість міста» від комунальної сфери Віталій Вигівський розповідає про роботу аварійно-диспетчерської служби водоканалу. Також читайте про таке. Ви полюбляєте під час нутних нарад та телефонних розмов малювати різні візерунки, тоді вони можуть багато розповісти про вас. 73 переможні медалі з чемпіонату України, що проходив у Луцьку, привезли каратисти Володимира Зеленова. Інвалід на пішохідному переході збив насмерть жінку і втік. А також до вашої уваги освітня тематична сторінка, урок англійської від викладача «Стартінг» Наталії Кононенко, спортивні новини, прогноз погоди на тиждень у Коростені та цікавий кросворд. Передплатити та придбати газету можна у будь-якому поштовому відділенні міста чи району.